Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало Вбіт, його незмінний ведучий я, Данило. І перед тим, як розпочати слухати цю круту українську композицію, хочу наголосити, друзі, для нових глядачів, тим паче, повідомляю, що огляди виходять кожного дня. Відео виходять на ютуб-каналі моєму кожного дня, тому підписуйтесь на канал, зі мною ви точно не занудьгуєте. Тим паче, що я дуже хочу 1000 підписників до місяця червня, власне кажучи, ну або до кінця травня, тут як вам зручніше буде. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобачки, друкуйте коментарчики та покликання в описі на плейліст каналу Сало Вбіт знаходиться. В Spotify, власне кажучи, знаходиться, по-перше, а по-друге, в який потрапляють треки, які ми оглядаємо на відосах. Куди потрапить і Elijah Soul, не в нормі, мабуть, скоріш за все. Ось так ось. Чи як, друзі, сподіваюся, ви зробили собі теж чайочок. Сподіваюся, у вас прекрасний настрій, прекрасний. Тому що що? Сьогодні у нас Elijah Soul не в нормі. А чому Elijah Soul не в нормі? Зараз і дізнаємось. Такий Dark Ambient у нас. Окей. Ей. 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 Ні, я не в нормі, потрібен лікар. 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 Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Так мені потрібен лікар. Прошу, так пропиши лікар. Моя кров так хоче вампіри. Вона лежить люди, яка не буде здаватись, поки не буде убити. Та мене хоче поспілкувати. Ви закривали рот. Я їх більше не чую. Всіх правил гроб. Чула психопата, як і мною контролює. Мій режим мислиця, мене твою шкуру полює. Містер проходить по VIP. Елечок в Європі, він MVP. Мої очі всі зелені, ніби цей кроу-стріт. Зі мною PvP, ти ваш меш рейдж квейн. Саме головне пролови момента, експеримент. Поки настані картини, елемент. Бо як і в цьому сенс, коли кожен день замість кайфу від життя шукаєш. Не в нормі, мій лікар це мік. Сподіваюсь, що док допоможе. Давлюся від усіх фейків повсюди. В мене вже болі у горі. Доктор мікро, доктор мікро, доктор мікро, доктор мікро, доктор мікро, доктор мікро, доктор мікро. Ні, я не в нормі, потрібен лікар. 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 В нормі мені потрібен лікар. Я. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я тіло мобу зробити тачдаун. Мені то сказав, що я психопат. Прокону свій глок і вибрану магаз. Чи я нормальний взагалі, я не знаю сам. Чи думаєш, що ти не NPC, це награда? Що я творю з битами, називається кримінал. Кишені мені треба, щоб носити у них нам. Так я встав на нали, тепер гігант. Ні, я не в нормі, потрібен лікар. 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 В нормі мені потрібен лікар. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Ні, я не в нормі, мені потрібен лікар. Я. Зараз я вам скажу, друзі, сказати є про що. Є що про це кричок. Бля, на рівні ідейному кричок реально хороша. Хороший ідейно, концептуально хороший тричок, але що я хочу сказати, мені 100% не вистачило від Elijah Soul компресії хотів сказати. Цієї експресії не вистачило від Elijah Soul. Оце ні, я не в нормі, потрібен лікар. Треба було якось більш агресивніше, не знаю, більш гучніше, не знаю, от якось більше експресії, більше емоцій. Більше агресії ось це ось влити, так? А в нас вийшло, типу, Elijah Soul щось таке. Ну, я не в нормі, ну щось, ну лікар мені треба. Ну, дайте, будь ласочка, лікаря мені. От якось так приблизно це звучало. І в цілому, можу відмітити, що доволі капа дуже брудна якась. Зведення мені не дуже сподобалось. Типу, я в другому куплеті, я навіть майже ні слова не зрозумів, що сказав, власне кажучи, Elijah Soul. Але, що можу відмітити? Окей. І концептуально дуже непоганий трек. Тобто, ті ідеї, які закладав Elijah Soul в цей трек, власне кажучи, ті концепції, які він сюди закладував, вони зрозумілі, вони прикольні. Просто трошечки, можливо, не трошечки, виконання
Навіть не трошечки, я б сказав, десь на 50% виконання цю ідею трошечки занизило. Розумієте, так? Все впирається в виконання. Хоча ідейно, реально прикольний трек, реально прикольний флоу в куплетиках, плюс прикольний хук, я не в нормі потрібен лікар. І його концептуальна, типу, розйобистість на дуже високому рівні. Так, але от, власне кажучи, так, виконання трошечки в нас під. Ось так ось. Також хочу сказати, прикольна обкладинка доволі. Доволі весела. Нагадує якийсь цей мультик. Дисней, ні, не диснеївський, а я не знаю, а я не розбираюсь в мультиках. Вибачаюсь, будь ласка. Мабуть, диснеївський мультик все ж таки. Тобто, окей, підсумуємо це все в оцінюванні. Ось так ось, друзі, перейшов. До речі, знову забув сказати, що я оцінюю треки. Ну, йобаний насрав. Треба записати собі на лобі, що я оцінюю треки, тому що я про це сам навіть забуваю. Перейдемо до оцінювання. Зараз я хлебну чайочок. І, власне кажучи, продовжимо оцінювати. Особисті враження. Скажу я вам так, друзі. Окей, ідея, я кажу, блядь, як я вже і сказав на хумільйон разів, ідея дуже крута. Ідея реально крута. І бітло ще таке, ну, самі розумієте, так? Якесь таке агресивно, горорове. Таке близько, ну розумієте, ембіент створюється. Ось тут мені так справді дуже кого нагадує, я зараз вам кажу, кого нагадує. Сед Новеліста нагадує в його треках, типу, як воно фак називається. Я зараз вам, блядь, скажу, нахуй. Як, ну. Подивись, ось. От, блядь, просто Elijah Soul це Сед Новеліст в треці подивись. Оце Elijah Soul це Сед Новеліст в такому ембієнті. Він просто буквально так же само звучить. Звучить? Окей, типу, до Сед Новеліста питань, типу, в цьому плані немає, тому що в нього є свій стиль, в нього є своє розуміння, є своя аудиторія, є, ну так, свій вивірений стиль, як я вже і сказав, так? І ти розумієш, що, ну окей, йому по цьому пробачаємо, тому що він знає, що, він сам знає, що він робить, ми знаємо, що він робить, так? До Elijah Soul такого не можна, тому що цей артист ще такий несталий. Його ще немає своєї постійної аудиторії великої, так? І, власне кажучи, через це я не можу йому пробачити таке виконання. Таке, знаєте, якесь невзв'язне, несерйозне, не... Воно, я не вірю, типу. Ось, я типу, не вірю. Я не вбачаю в Elijah Soul того, що він нам розповідає. Тобто, ось в цьому плані, так? Тобто над виконанням треба було реально попрацювати. В цілому, це реально слухабельно і це прикольно. Ну, робота з текстом прикольна. Типу, панчі маються, панчі цікаві, панчі доволі легкі. Викупити їх нескладно, так? Прикольна структура, прикольний флоу, він його змінює 3 чи 4 рази за цілий куплет, робить якісь, ну, як я казав, так, якась прикольна структура тексту в нього, там, і подвійні якісь, і, типу, на кінець, і на початок, типу, рими, ну, прикольно. Тобто, в цьому плані, в плані реально, ідейному плані, реально, дуже хороший трек. Але, чесно, от мені дуже сильно не вистачило виконання, дуже не вистачило експресії. І, мабуть, саме через це я, типу, я не можу поставити високу оцінку. В плані особистих вражень, їбать, я на 2 хвилини, мабуть, особисті враження оцінюю, але в плані особистих вражень я поставлю, типу, 0,7. Це має сенс, це прикольно, ідея дуже крута, але мені не вистачило дуже сильно виконання. Треба було б над виконанням ще набагато краще попрацювати. Але окей, окей, 0,7 залишу з особистими враженнями. В плані трендовості, ну... Друзі, скажу я вам так, це взагалі не трендовий звук, так? Це таке доволі ближче до таке андеграундного звучка. Тому, що, ну, приблизно десь 0,7 також можу вліпити за трендовість, типу, дійсно, десь воно так і мається. Далі, ну, структура, ідея та виконання. Повторюся, ідея мається, ідея цікава,
І дійсно над структурою непогано пропрацьовано. І навіть те, що трек іде 2.31, але в той же час у нас два куплетики, але в той же час ті куплетики наповнені якимись панчами. Його цікаво слухати, цікаво почути, що він говорить. Тим паче, що перший куплет починається за однією схемою, другий куплет взагалі за іншою схемою починається, так? Тобто звучок відрізняється в першому і другому куплеті. От зараз я вам продемонструю, про що я кажу. Зараз буде. От ви розумієте, так? Один флоу якийсь за одною структурою. Зараз я другий куплет почув. От ви розумієте, так? Тобто і другий куплет починається взагалі за іншим. Тобто в цьому плані, реально, в плані ідеї, він дуже добре попрацьовував над треком. От, але мені дуже сильно не вистачило саме виконання. Саме експресії, саме, блядь, емоції від Elijah Soul. Так, от за це я буду харити реально цей трек. Я вважаю, що це доволі об'єктивно. Ось так. Тому я поставлю насправді десь 1.7 в плані структури, ідеї та виконання. Якби було краще виконання, було б спокійно 1.9, тому що дійсно тут над цим всім все дуже добре пропрацьовано. Ладно, може не 1.7, може це багато. Ну ладно, я вже сказав 1.7, блядь, там далі будемо розбиратися. В плані цікавинок, знову ж таки, так, що хочу відмітити, це, по-перше, наявність хорошого хуку. Хук реально хороший, хук запам'ятовується, хук дуже качовий, і в цілому з бітлом разом, так. Що хочу відмітити, це, в принципі, наявність панчів від Elijah Soul, так, і те, що вони доволі зрозумілі, і доволі цікаві, прикольні, типу, так. Можна сказати, що заїждені, але в цілому ні. В цілому я вважаю, що ні. Що далі? Перший куплетик, другий куплетик, вони відрізняються між собою, навіть з різним якимось атмосфером, вайбом маються. Теж, типу, цікаво. От дійсно, і ще хочу сказати, дуже брудна капа, і дуже іноді в деяких моментах дуже брудне виконання від Elijah Soul. Так, він наче не вивозить того, що він хотів, типу, зазначити. Дуже нечисто виходить. Ну, прикольно, в плані цікавинок десь 0.8 я можу вліпити, доволі прикольний, доволі цікавий, доволі хороший добротний трек. Хороший добротний трек. Тому що, друзі, перейдемо навіть до, блядь, цього. До математики перейдемо. Це 0.7 плюс 0.7. Це у нас 1.4. 1.4 плюс 1.7. 3.1. І 3.1 плюс 3 плюс 0.8. Це 3.9. Тобто це 7.8 трек. Тобто 8 балів. 7.8 слеш 8 балів. Точніше, тире сказав. Ніхуя сказав, блядь. Ти хто такий? Тире. 8 балів. В цілому, я повністю згоден. Я повністю згоден з системою оцінювання, дійсно, десь 7.8 балів. Якби дуже добре попрацював над виконанням, спокійно 9 було б, спокійно 9. А так 7.8, тобто, знаєте, 8 з мінусом у нас виходить, 7.8 балів. Я згоден повністю. Друзі, також що? Хочу, по-перше, сказати дякую вам за перегляд. По-друге, можете написати в коментарях, чи згодні ви з цією оцінкою 7.8. Мені здається, вона максимально об'єктивна щодо цього треку. Також що, не забудьте підписуватись на канал. Мабуть, блядь, якщо ви до цього моменту додивилися, то ви вже підписалися, мабуть, навіть на канал. І ще й навіть вподобайку поставили. Це ж просто, ну як можна витратити 10 хвилин свого життя на відео і не поставити вподобайку? Це неможливо. Ну, от коментар то вже, знаєте, за настроєм, я не змушую. Але що змушу, це покликання в описі на весь канал заловбір. Я дуже сильно вас попрошу поставити сюди вподобайку, реально, тому що, по-перше, він оновлюється кожного дня, тут виходять треки, які ми слухаємо на відосах, блядь, оглядаємо, розумієте? Я впевнений, що ви для себе знайдете про тих українських виконавців нових. Тому що, ну, як без цього? Як без цього? А без цього ніяк. Ось так ось. Тому доєднуйтесь до крутої української спільноти. Також, що хочу сказати, друзі, щоб ви пам'ятали, що все буде Україна, і побачимось з вами завтра.